З металошукачем водолази сапери обстежують річку Дніпро у пошуках вибухонебезпечних предметів. Виклик про те, що на березі Дніпра в одному з районів Запоріжжя вибухівка, фахівці ДСНС отримали від місцевого жителя, розповідає начальник відділення підводного розмінування Олександр Чичко. З води дістали 5 вибухонебезпечних предметів. Це і противотанкові ТМ-62, і німецькі з часів з Другої світової війни вибухники та гранати. Саме наразі ці предмети вибухонебезпечні. За словами старшого водолаза-сапера Сергія Михайленка, при пошуку вибухівок є складнощі. Це течія, відсутність прозорості води. Зараз мало води, трошки сильніша течія. За словами Олександра Чичко, кількість викликів про знаходження вибухівок останнім часом збільшилася. Каже, чіпати такі предмети руками в жодному разі не можна. Якщо знайшли, то близько не підходити та відійти на безпечне місце та викликати служби, спеціальні служби. Знайдені міни, вибухники та гранати сапери відвезуть на полігон, де в подальшому знищать. Єлизавета Баздарєва, Суспільне, новини Запоріжжя.